Вітання з Вінниччини! Наразі ми знову знаходимося у приватному підприємстві «Ольвія» Погребищенського району, село Сопин. І знову наша увага прикута до новинки в сегменті сульфогібридів гібриду NX81-220. Стабільно тепла погода при достатньому зволоженні сприяла інтенсивному наростанню вегетативної маси. Сьогодні соняшник має висоту 1,10-1,20 м, 18-20 листків, знаходиться у фазі зірочки. 20 червня для фунгіцидного захисту було внесено амістар в нормі 0,6 літра на гектар. В комплексі проведено інсектицидний захист та внесено бор з мікродобривами. Слід відмітити, що цинос знаходиться в чистому від шкідливих організмів стані. Соняшник активно вегетує. При таких сприятливих ґрунтово-кліматичних умовах інтенсивні технології найближчим часом чекаємо на активне цвітіння. Ми будемо і надалі розповідати цікаві деталі, тож слідкуйте за новинками та залишайтесь з нами. Доброго дня, колеги! І знову ми з вами здійснюємо онлайн-візит на демоділянку. Продовжуємо знайомити вас з новими гібридами соняшника від Сингента та їх особливостями росту і розвитку. Знаходимось на нашому демополігоні Київщина, Білоцерківський район, агрофірма Узинська. Знову мова у нас піде про гібрид NX81-220. Наразі за розвитком цей гібрид знаходиться в 53-й фазі за міжнародною класифікацією, тобто фаза зірочки. Як ми бачимо, рослини в посіві вирівняні, не спостерігається відхилень у розвитку окремих рослин. Така однорідність є запорукою одночасного цвітіння, а відповідно в подальшому і дозрівання. Рослини мають здоровий вигляд, прояв хвороб не спостерігається. Яка ж особливість цього гібриду і чому така увага до нього? Та про це ми розповімо вам в наступному випуску при входженні гібриду у фазу цвітіння. Залишайтесь з нами та слідкуйте за наступними випусками наших онлайн-візитів на полях.